Діалог щодо гарантій безпеки можливий лише після відведення російських військ. Заява генсека НАТО і віце-прем'єра України. Активи прямого та п'ятого телеканалів не чіпали. ОДБР відзвітували про арешт майна Петра Порошенка. Зачистки після тижневого неспокою. Влада Казахстану повідомляє про придушення спроби державного перевороту. В ефірі новини. Найголовніші події дня. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Добрий вечір. Двоє наших захисників загинули сьогодні на сході країни. Воїни зазнали поранень, несумісних із життям, унаслідок підриву на вибуховому пристрої, повідомили у штабі ООС. Від початку доби дві ворожі атаки, обидві в районі Пісків, а напередодні на Луганщині був найпотужніший, як зазначають наші оборонці, обстріл позицій ЗСУ від початку року. Під Попасною та сусідньою Катеринівкою противник застосував артилерію, важкі міномети, керовані протитанкові комплекси та великокаліберні кулемети. Гатив одночасно по кількох ділянках. Випустив не менше ніж 4 ракети, десятки снарядів, мін і гранат. Внаслідок атаки один із вояків отримав контузію. Нині він у шпиталі у задовільному стані. Ворог використовував заборонені мінськими домовленостями калібри. Він почав обстріл з протитанкових управляємих ракет, з танкових протитанкових гранатометів, а потім підключив сольну артилерію 122-мм калібру. Вів вогонь безпосередньо по наших позиціях. Досить був щільний вогонь. По прицільності я б не сказав, що прицільно, але вони старались. У пошуках спільної мови у Женеві сьогодні почалися переговори Сполучених Штатів із Росією щодо гарантій безпеки. Вони перші у серії перемов із Москвою. Протягом січня діалог триватиме на рівні НАТО і ОБСЄ. Як усе відбувається і як саме переговорні позиції погодять із Україною? Про все розкажуть наші кореспонденти з Європи і США. Кортеж дорогих чорних автомобілів прибуває до диппредставництва Сполучених Штатів у Женеві. Тут, на американській території, і відбуватимуться безпекові консультації. Заздалегідь розписаних часових рамок немає, тож говоритимуть доти, доки буде про що. І доки вдаватиметься знаходити спільну мову, адже з багатьох питань позиції США і Росії кардинально протилежні. Штати одразу дали це зрозуміти, коли глави делегацій, перша заступниця держсекретаря Венді Шерман і заступник глави МЗС Росії Рябков вийшли для протокольної фотографії, вони навіть руки один одному не потисли. Звісно ж, можна списати на коронавірусні обмеження, але під час своїх минулих зустрічей ті самі дипломати хоча б ліктями торкалися, аби привітатися. Тут, у Держдепартаменті США, вже надходять перші коментарі щодо Женевського діалогу. Зокрема, що Америка готова обговорювати з Москвою великий перелік двосторонніх питань, але не збирається торкатися теми безпеки своїх союзників за їх відсутності. Зрозуміло, що йдеться, зокрема, і про Україну. У Держдепі також кажуть, що налаштовані винести певні питання за рамки Женевської зустрічі, для того, щоб лишити їх для подальших переговорів. Тему Північно-Атлантичного альянсу для зустрічі Ради Росія-НАТО 12 січня. Донбас – це радше розмова на рівні ОБСЄ, яка відбудеться у Відні 13 числа. Щодо НАТО, глава американської делегації просто виклала загальну позицію Сполучених Штатів. У Вашингтоні переконані, що кожна країна має самостійно визначати, до яких альянсів приєднуватися. Водночас російські представники на перемовах прагнуть, аби в Женеві почали детально, пункт за пунктом, розбирати їхні пропозиції, вимоги, які вже опубліковані, і з частиною яких, у Вашингтоні про це заявляли, Штати в принципі не зможуть погодитися. Той же держсекретар Блінкен особливо наголошує, що ніхто і ніколи не давав обіцянок, що НАТО не розширюватиметься, тобто про це вже й говорити не варто. Через всі ті розбіжності Женевська зустріч навряд чи принесе якісь конкретні результати. У Держдепі, розписуючи директиви для своєї делегації, на них, в принципі, і не очікували. Загальне розуміння, що треба просто починати діалог. Зокрема, домогтися деескалації ситуації на українському кордоні, аби запобігти можливому загостренню. Для цього США готові піти на певні поступки. Оф-рекорд у Держдепі пояснюють, на які саме. Зокрема, дати гарантії, що Сполучені Штати не розгортатимуть свої ракетні системи на території України та обмежити кількість і масштаби натовських навчань поблизу російських кордонів. У НАТО тим часом червоні лінії сьогодні звіряли з Україною. Тут, у штаб-квартирі в Брюсселі, в середу має відбутися перше за кілька років засідання Ради Росія-НАТО. І той факт, що за кілька днів до її початку на консультації запросили делегацію з Києва – потужний сигнал підтримки.
Прибути мав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, та Київ в останній момент змінив склад делегації. Її очолила віце-прем'єр Ольга Стефанішина. Зустрів її генсек НАТО Єнс Столтенберг і перед початком заходу наголосив на важливості цієї розмови до переговорів із РФ. Водночас зауважив, чекати прориву після усіх цих перемов не варто. Примарно очікувати, що вже наприкінці цього тижня після завершення запланованих зустрічей усі проблеми будуть вирішені. Та я сподіваюся, що є справжня воля обох сторін, у тому числі й російської, бути залученими в процес, який допоможе запобігти новому збройному конфлікту в Європі. Саме поступки Альянс готовий піти, аби запобігти війні, найбільше турбує Україну. Бо хоч у НАТО постійно заявляють про завжди відчинені двері і право країн самим вирішувати, хочуть вони доєднатися до блоку чи ні, реалії дещо інші. На думку брюссельських аналітиків, Німеччина та Франція налаштовані запевнити федерацію, що зараз Україну до НАТО ніхто не запрошуватиме. І це одна із позицій, яку Київ намагається обстоювати. Ми всі повинні усвідомити, що вимоги Росії до союзників не слід розглядати як переговорну позицію. Агресор не може ставити умови, поки російські танки не виведуть за межі українських кордонів. Росія намагається перенести дискусію, погрожуючи новою війною, не роблячи жодних кроків до мирного врегулювання в рамках Мінського чи Нормандського форматів. У питанні членства в НАТО в Києва з'явились нові союзники – Фінляндія та Швеція, які всі ці роки не виявляли бажання приєднатися до блоку, тепер наполягають, що хочуть мати таку опцію відкритою. Стурбовані також Грузія і Молдова, тож найближчим часом у НАТО детально вивчатимуть це питання. Питання нерозширення НАТО на Східну Європу, воно стало також питанням в цілому права країн ставати членами НАТО. Сьогодні дійсно і Фінляндія, і Швеція вже є частиною цього дискурсу разом з Україною. Можу підтвердити, що до Мадридського саміту відбудеться кілька раундів консультацій. Зустрічі цього тижня – це не лише женевські консультації чи Рада Росія-НАТО, а також і засідання ОБСЄ в четвер – не фінал, а початок тривалого процесу переговорів із РФ, сподівається Захід. Водночас тут розуміють, що замість співпраці Москва може обрати конфронтацію. Тому для цього мають на поготові жорсткі санкції у відповідь. Олена Абрамович, Дмитро Анопченко. Новини, телеканал «Інтер». 33 українцям вдалося повернутися додому з Казахстану. Вони прилетіли цієї ночі в аеропорт Бориспіль із Нур-Султана. Тамтешнє летовище після кількаденної паузи відновило роботу. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані всі рейси. Не літали туди і світові авіакомпанії. Докладніше у матеріалі Карини Вакарєвої. Зала прибуття в Борисполі. Літак зі столиці Казахстану прилетів до України за графіком. На борту 33 українці, решта – іноземці. Пасажир Діаз летить на навчання до Європи, тож у Києві – транзитом. Його рейс переносили двічі через протести в країні. Про це хлопець дізнавався, коли з'являвся інтернет. Утром на 2-3 години включають. І в цей момент узнавали. Або ж у нас працює Каспі. Приложення, а там уже можна білет покупати і обмінювати. Ситуація у столиці, каже Діаз, стабілізувалася. Запрацювали банкомати й магазини, а посилена охорона лише на стратегічних об'єктах. Усилення було охорони аеропорту, тому що вже випадок був в іншому місті, то що аеропорт розгромили. А от рейс Саржана не перенесли. Квитки на літак він брав ще в грудні. Щоправда, добиратися з Караганди, рідного міста, було проблематично. Блокпости стоять між всіми містами, допустимо, перевіряють машини, просто багажник відкривають, дивляться. Якщо, допустимо, ти підозрілий людина, там запишуть твої дані. Тамірлан теж робить пересадку в Києві. Далі прямує до Афін. Хоче побачити Європу. Щодо протестів у країні, відповідає коротко. Це все політичні ігри, ми все це прекрасно розуміємо. Незачем було обрубати інтернет, відміняти рейси і тому подобне. Це все привело до того, що почали столпотворення. Лишня паніка і так далі. Українки камери чомусь жахаються. Летіли, кажуть. Добре. Пойдемо додому, морочки. Нічого там не було. Ми в другому місті були, ми далеко дуже від тіля були, так що ми чого не було. Наступні рейси із Нур-Султана заплановані на 13 та 16 січня. Це офіційна інформація від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Карина Вакарєва, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер».
Про повне відновлення порядку в Казахстані заявив сьогодні президент Касым-Жомарт Токаєв. За його словами, спробу державного перевороту придушено. В країні триває антитерористична операція. Більше розкаже Марина Біленька. Напередодні цього хлопця підозрювали у тероризмі та сьогодні відпустили. Кадри, на яких він зізнається, що за $200 приїхав протестувати з Киргизстану до Казахстану, поширили місцеві ЗМІ. Оскільки я безробітний в Киргизстані, я згодився. Вони купили мені білет. 2 числа я прилетів в Алмату. Коли ролик потрапив у соцмережі, користувачі впізнали у терористі відомого киргизького джазмена Вікрама Рузахунова. Його родичі заявили, хлопець поїхав до сусідньої країни на гастролі ще 2 січня. Відтоді втратили з ним зв'язок. Киргизстан направив Казахстану ноту протесту. Врешті артиста звільнили, а відео його допиту казахські ЗМІ видалили звідусіль. В Киргизстані чекають на повернення Вікрама. Мін'юз доручив Генпрокуратурі розслідувати тортури щодо виконавця. Ми своїх граждан, які попадають в якісь біди в зарубіжних странах, не оставимо. Зачистки після тижневого неспокою в Казахстані тривають. Тамтешні МВС повідомляє про майже 8 тисяч затриманих. У Комітеті нацбезпеки кажуть, нейтралізували усі осередки терористичних загроз. А всі захоплені адміністративні об'єкти звільнили. Сьогодні у Казахстані день жалоби. У пам'ять про загиблих на урядових будівлях в Нур-Султані приспущені прапори. Напередодні місцеві ЗМІ з посиланням на МОЗ повідомили про 164 жертви протестів. Та у відомстві заявили, такої інформації не надавали. А останні дані МВС свідчать про 44 загиблих, серед них є і 3 дітей. Незалежної оцінки кількості вбитих немає. Та очевидці стверджують, їх набагато більше, ніж зізнається влада. Намірено стріляли цю машину іменно. Видів, в машині тільки діти були. 4 дітей було. Один твій нічого не задів, але троїм попало. Одну я вже потеряв. Саму нашу дочку. Про події минулого тижня жителям Алматы нагадує не лише безлад на вулицях. Люди скаржаться на нестачу усього і захмарні ціни. Збитки від протестів влада Казахстану оцінює щонайменше у $200 мільйонів. Воровали все, то, що під руку попадається. От, обувь, одежда. Вот косметика там, разгромили банкоматы, вот, вытащили деньги, технику. Ну, все то, что не могли внести, просто сломали. Хоч ситуація в країні стабілізувалася, літаки з бійцями і важкою технікою продовжують один за одним сідати на летовища Казахстану. Лідери 6 країн-союзників Організації договору про колективну безпеку зібралися на позачерговий онлайн-саміт. Обговорили ситуацію в країні. Деструктивними силами неоднократно предпринимались попытки расшатать стабільність, учинить безпорядки. Шло некое тестирование государства на предмет его стабильности и прочности. С уверенностью говорю о прямом участии террористов, в том числе зарубежных боевиков, в агрессии против Казахстана. Зустріч ініціював президент Касым-Жомарт Токаєв. Анонсував кадрові перестановки і вимагає від спеціальної комісії з'ясувати, як мирні демонстрації так швидко переросли у заколоти, насилля і вандалізм. Та чи причетні до цього правоохоронці? На тлі таких заяв укоротив собі віку очільник поліції Жамбильської області. Як повідомляють місцеві ЗМІ, після протестів проти генерала порушили кримінальну справу, йому загрожував трибунал. А в Нур-Султані знайшли мертвим полковника Комітету нацбезпеки країни Азамата Ібраєва. Він упав з висоти, заявили у відомстві. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Мігранти з Близького Сходу знову штурмують польські кордони з території Білорусі. Цими вихідними, прориваючись на територію ЄС, вони жбурляли не лише каміння, а й шумові гранати. Як наслідок, працівниця польської прикордонслужби зазнала поранення в голову. Жінку доправили в лікарню, затримані 33 порушники. Віктору Медведчуку продовжили домашній арешт із 6 до 10 місяців. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд Києва. Нагадаю, народний депутат від ОПЗЖ перебуває під 2 домашніми арештами, до яких його засудили у 2 справах. Перша стосується держзради та розграбування національних ресурсів України в окупованому Криму. Друга – підозри у сприянні діяльності терористичної організації. Йдеться про постачання вугілля з Ордло на підконтрольну Києву територію. Канали не заарештували, свободу слова не притискали. У Державному бюро розслідувань сьогодні відзвітували про арешт майна
п'ятого президента Петра Порошенка. Нагадаю, відповідне рішення Печерський суд столиці ухвалив минулого тижня. Під арештом опинилася вся нерухомість та активи нардепа, та найбільше дискусій довкола долі двох телеканалів – Прямого та П'ятого. За словами адвоката Порошенка Ігоря Голованя, активи цих медіа теж заарештували, але в ДБР це спростовують. Кажуть, йдеться про компанії, пов'язані з п'ятим президентом, а телеканали ніхто не чіпав. Обидва канали можуть вільно продовжувати свою роботу і висвітлювати актуальні для нашої країни питання. Арешт на корпоративні права, на вказані канали та їх активи не накладався і будь-яких обмежень діяльності не відбулося. Насправді, у відповідності до рішення суду арештовано частки у статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальністю та дочірнього підприємства, бенефіціарним власником яких є народний депутат Петро Порошенко. Ковідну тисячу неповнолітнім. Підлітки віком від 12 до 18 років, які пройшли повний курс вакцинації, також зможуть отримати 1000 гривень від держави. Відповідне доручення на сьогоднішній селекторній нараді дав уряду президент Зеленський. Виплати відбуватимуться в рамках чинної програми «Є-підтримка». Нагадаю, Кабміні також обіцяли, що українці віком від 60 років найближчим часом зможуть витратити кошти на купівлю ліків. В Україні за добу майже 2000 нових випадків захворювання на ковід. Ушпиталили понад 1000 інфікованих, одужали 3500 пацієнтів. 86 не змогли здолати недуги. Загалом від початку пандемії від коронавірусу померли 97 тисяч українців. А за період проведення вакцинальної кампанії щеплення зробили майже 14 мільйонів громадян. Понад 20 тисяч вже отримали бустерну дозу. Кінець пандемії вже близько, переконані фахівці ВООЗ. На думку представника організації з питань ковіду Давида Набарро, складна ситуація триватиме щонайменше ще 3 місяці. Треба бути готовими до кількох нових хвиль захворювання. Наскільки важкими вони можуть видатися, експерт не зазначив. На його думку, у майбутньому через нові штами можливі повторні спалахи коронавірусу. Раніше ВООЗ заявляли, що поява мутацій пов'язана з низьким рівнем вакцинації. Нещеплений і вільний суд Мельбурна скасував рішення про ануляцію візи першої ракетки світу Новака Джоковича і дозволив сербському тенісистові брати участь у турнірі Australian Open, попри відсутність у спортсмена обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Про сенсаційне рішення суду і пригоди Джоковича в Австралії розкаже Тетяна Логунова. Запальні танці та співи біля будівлі суду в австралійському Мельбурні. Так прихильники сербського тенісиста Новака Джоковича святкували вердикт судді Ентоні Келлі. Той скасував рішення про ануляцію візи першої ракетки світу, дозволив йому залишитися в Австралії і постановив негайно звільнити спортсмена з готелю для людей, які чекають на депортацію. Перемога Джоковича у справі проти Австралії стала справжньою сенсацією. Добрий вечір. Перша ракетка світу Новак Джокович може взяти участь у турнірі Australia Open після приголомшливої перемоги в суді. Щоправда, у цю справу ще може втрутитися міністр із питань імміграції Австралії. У нього є повноваження, попри рішення суду, ухвалити рішення про депортацію Джоковича. Хто знає, скористається урядовець правом вето? Міністр взяв паузу, щоб уважно вивчити справу і зважити всі за і проти. Часу достатньо, турнір Grand Slam почнеться за тиждень. Пригоди першої ракетки світу в Австралії почалися майже тиждень тому. Новак Джокович прилетів на турнір без обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Натомість з довідкою про звільнення від щеплень через медичні протипоказання. Утім, цей документ не переконав прикордонників. Вони анулювали візу Джоковича і наказали йому залишити країну. На що тенісист подав апеляцію, яку сьогодні задовольнив суд. Усі ці дні зірковий спортсмен провів у спеціальному готелі для емігрантів. Умови були жахливими, стверджують його родичі. Я і досі не можу повірити, що це відбувається насправді. Це якийсь жах. Якщо вони не хотіли бачити Новака, то так би і сказали – не приїжджай. Але ні, вони видають йому візу, а потім затримують. Це схоже на пастку для тварин.
До слова, нарешті стало відомо, який саме документ Джокович показав при перетині кордону. Це була довідка про перенесений ковід. Начебто всередині грудня тенісист уже вдруге отримав позитивний тест. Цікаво, що в ці самі дні спортсмен брав участь у різноманітних заходах і з'являвся на них без маски. Але це вже зовсім інша історія. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». У селі Свидівок неподалік Черкас через новорічну піротехніку 10-річний хлопчик зазнав травм і опіків. Він із однолітками бавився знайденою на вулиці коробкою з-під фейерверка. Діти з цікавості вирішили її підпалити. Та виявилося, що салют був зарядженим і спрацював просто у хлопця в руках. Уже другий день пані Віталіна чергує в лікарні біля 10-річного сина Ростислава. Дитину журналістам вона показувати не хоче, але розповідає, хлопчик потрапив сюди після забавок із піротехнікою. Він не вибухнув добре, що в руках 7-річної дитини, сусідський хлопчик. Приніс, мій син підпалив його. Тобто не потрібно дорослим людям бути такими безвідповідальними. Це також їх стосується дітей, що були обачні. Хлопчикові ще пощастило, кажуть лікарі. У нього опіки кінцівок другого ступеня та рогівки ока. Життю дитини нічого не загрожує, операція не потрібна. Але травми могли бути значно жахливіші. Можуть бути відриви фрагментів кінцівок, тобто відриви пальців, рвані рани, можуть бути травми обличчя, очей, які можуть призвести до тяжкої втрати і працездатності в майбутньому, і взагалі-то до інвалідності. Цього року це перший випадок дитячого травмування від піротехніки на Черкащині, розповідають рятувальники. Кажуть, салют, імовірно, був бракований та не спрацював, тому його власники лишили коробку на вулиці. А жителям області вкотре нагадують не чіпати небезпечні предмети і пояснювати це дітям. Не можна близько до людей розпалювати, підпалювати піротехнічні вироби, тому що це загроза життя іншої людини. Не можна, як виявляється, піднімати з підлоги піротехнічні вироби і запалювати, знову ж таки, не читаючи інструкції. Ростислав уже йде на поправку. Око та руки загоюються і через 5 днів дитину відпустять додому. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Загублене під час евакуації Кабула немовля повернули родині. У серпні батьки передали 2-місячного Сухаїла американському солдату через паркан аеропорту. Воліли захистити дитину, яку могли задушити у натовпі. Та коли подружжя прорвалося до литовища, сина ніде не знайшли. До США полетіли без нього. Виявляється, дитину на підлозі аеропорту побачив кабульський таксист. Забрав малюка додому і вирішив виховати як рідного. Півроку Сухаїла шукали і батьки в США, і родичі в Афганістані. Допомогли соцмережі. Хлопчик вже передали дідусеві, а невдовзі він полетить до мами і тата. Частина Великої Китайської стіни обвалилася після землетрусу. 2 метри муру впали у провінції Ганьсу, що на заході Китаю. Нині там тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Напередодні за 100 кілометрів від обвалу стався поштовх. Його магнітуду визначили як 6,9. Землетрус виник у малонаселеному районі. Водночас коливання відчули і кілька великих міст. 9 людей зазнали легких травм. У Токіо влаштували традиційне крижане купання. Такий ритуал очищення на початку нового року в одному зі столичних храмів проводять уже в 70-те. Під час церемонії віряни моляться про міцне здоров'я в прийдешньому році, а потім занурюються у спеціальний басейн із крижаною брилою посередині. Найстаршій учасниці дійства – 74 роки. Щойно ви виконали цей ритуал, як він стає вашою звичкою. Тепер без нього і Новий рік не Новий рік. Принаймні для мене. Це започаткував попередній священик. Сподіваюся, що це допоможе зміцнити тіло і дух тих, хто приходить до храму. Останні 2 роки ми молимося, щоб пандемія якомога швидше закінчилася. У США оголосили переможців премії «Золотий глобус 2022». Церемонія відбулася без традиційної червоної доріжки в Каліфорнії. На подію запросили лише членів журі та номінантів премії. У категорії «Найкращий драматичний фільм» перемогла стрічка «У руках пса» режисерки Джейн Кемпіон. Найкращою акторкою стала Ніколь Кідман за головну роль у фільмі «Бути Рікардо». А звання найкращого актора здобув Вілл Сміт за участь у стрічці «Король Річард». Це автобіографія батька успішних тенісисток Сирени та Венери Вільямс. Сестри на двох здобули 4 олімпійські золоті медалі і 30 нагород турнірів Гранд Слем. І на цьому ми завершуємо. Більше інформації дізнаєтеся у випуску «Подробиць» о 20-й, а я чекатиму на вас завтра зранку. Приємного вам вечора.